Друзі, вітаю. Більшість з вас зараз відпочиває. На жаль, був трошки зайнятий. Треба було привести в порядок те, що я відкладав на потім. Пару розмов було, домашні якісь справи. І тому, на жаль, лише зараз я знайшов час вийти в етер. Великої активності, зрозуміло, не буде. Всі люди сплять в Україні. Подивляться, я думаю, діаспора та люди, які ще не сплять. Я сьогодні хочу поговорити про стереотипи, які я дуже добре бачу. А чому я дуже добре їх бачу? Тому що мені видніше. А чому мені видніше? Бо я з іншого суспільства, я з іншого так званого культурного простору. Ви повинні розуміти, що існує культурний простір. Він не обов'язково обмежується кордонами країни. Люди, наприклад, можуть іммігрувати в іншу країну, але ніколи не асимілюватися з населенням, з їх культурним простором і зберегти свій культурний простір, коли вони виїжджають, наприклад, однією сім'єю і оточені людьми іншої культури. Вони, як правило, свою ледве-ледве не втрачають. Коли ж їх багато, наприклад, це може бути група діаспорян, тоді їм вдається свою культурний свій простір зберегти, який вони привозять з origin, тобто з країни, де воно зародилося, розвелося і залишається. Що саме я хочу сказати. Я подивився етер Івана Малько, одного з лідерів групи «Тячівські повстанці», де він розказує про необхідність об'єднання. Також з Іваном у нас відбулася розмова, тет-а-тет, телефонна розмова. На жаль, якість зв'язку була дуже погана. Ми з ним обговорювали всі ці моменти. І я сказав, що я однозначно підтримую ідею об'єднання. Но тут у нас починається наступна проблема. Як то кажуть, на два українці три гетьмана, правильно? Проблема в тому, що всі за об'єднання на словах, но при цьому, будь ласка, вступіть в нашу організацію. Якщо, не буду називати партії або рухи якісь, тобто вони кажуть, так, ви за націоналіст, наприклад, да, ви за те, щоб там Україна належала українцям, щоб погнати все це олігархічне шобло, то долучайтесь до нашої організації. Отут вже треба подумати про те, хто що пропонує. Не треба дивитися, що шеврони дуже красиві, або лозунги, або хтось там може навіть зібрати молодих людей, вдягнути їх, може, навіть в одежу якусь однакову. Слухайте, прийде час, ми вдягнемо в таку одежу, що всі тільки заздрити будуть. Знаєте, це не є, якби, мета головна. Це не є ознака, що хтось досяг якоїсь, якби, мети вже, або результату, да, правильне слово, що хтось досяг якогось позитивного результату. Слухайте, можна людей вдягнути, дати ж смолоскипи, всіх вишикувати, і це ще нічого не означає. Бо результат може оцінювати головний споживач, головний замовник цього результату, це є пересічний український громадянин, який, може, навіть не вважає себе там якимсь там сильнішим патріотом. Так, він любить свою країну, але він не називає себе патріотом, як правило, він не називає себе активістом, він ніде там не бігає, може, прапорами навіть не маше. І от коли ця людина скаже, так, оці люди змінили моє життя на найкраще, от тоді, я вважаю, це вже буде результат. З Іваном ми розмовляли, і коли дійшло до моменту, коли Іван запропонував свій план. І цей план, як вам пояснити, я навіть, чесно кажучи, не знаю. Майк Васко, давай я тебе відправлю
відпочивати, бо ти щось дуже напружуєшся з моїх слів на моїй сторінці. Я не знаю чому, що тебе так це хвилює. От. І я розумію так, що люди усвідомлюють, що щось треба робити. Но як робити, вони не знають. Вони не вміють. Вони просто не вміють. Я не кажу, що це погано, що вони погані люди. Ні. Зрозумійте мене правильно. Люди розуміють, що треба щось робити. А от що робити, вони не знають. Вони не хочуть, абсолютно не хочуть вчитися якби на помилках чужих. Не хочуть. Люди чомусь вперто хочуть пройти той шлях, який от вони собі там напланували. І може наступити знову на ці граблі, може ні. Які стереотипи я хочу звернути увагу? І якщо ви прочитаєте, як я назвав цей тер, я його назвав, що стереотипи, які існують в вашій свідомості, це третє зло. Після першого зла, яке є брехня, якщо ви подивитесь, що погубило, на мою думку, повторюю, це моя суб'єктивна думка, ви не обов'язково повинні прислухатися до неї або сприймати її як істину в останній інстанції. Але це моя суб'єктивна думка. Багато націоналістичних об'єднань, організацій, партій, рухів погубили себе тим, що вони не позбавилися головної зброї Москви проти України. А головна зброя Москви проти України – це брехня. Це возведення брехні в ранг статистичної необхідності. Це возведення брехні в щоденний стандарт поведінки. Що це нормально. Збрехати – це нормально. Ну, якщо ти вже зовсім брешеш, там, якби по-крупному брешеш, то тоді ти там олігарх, крадій, да, там і все. А якщо ти збрехав трошки, ну, там був асфальтик, ти там щебня собі трошки на дачу, да. Слухай, ну ти ж не винуватий, така країна, ну всі це роблять, да. Або те, там в школу там вчителя, можна ж не тільки квіти нести, да, можна ще щось нести, щоб були оцінки краще там в табелі, да, щоб табель був гарний, бо потім вже чаду в інститут повинно йти чи ще кудись. Потім в інституті це вже на другий рівень виходить. Це теж брехня. Чомусь люди вважають, що ні, це не така вже і брехня, а ото вже справжня брехня. Ні, брехня вона або є, або її немає. Давайте чітко проведемо лінію. Брехня вона або є, або її немає. Не може бути там, ой, це маленька брехня, це така середенька, то крупна. Ні, брехня вона або є, або її немає. І якщо ви використовуєте брехню, застосовуєте брехню. Окрім якихось спеціальних операцій, який там спеціальні підрозділи, якусь дезінформацію проти супротивника під час там фактичної війни, то вже зовсім інша справа. І давайте туди поки що не будемо навіть лізти, бо тут ми не збір начальників контррозвідок, да, різних підрозділів якби зібрали. Ми просто спілкуємося про головні філософські поняття. І філософія, на жаль, дуже-дуже сильно відстає. Демагогія випереджає світову, да? А справжня філософія, на жаль, відстає. Так от, брехня – це є перше зло. І брехня погубила і загубила немало націоналістичних рухів, організацій, партій України, де люди щирим навіть серцем не розуміли, що якщо вони не позбавляться брехні, якщо у них не буде нульова толерантність до брехні в діяльності їх організації, то це призведе до того, що призводило постійно. Інтриг, хтось кого підсиджувати буде, хтось на когось щось буде казати, люди не знають, кому вірити, люди починають розочаровуватися, а потім у лідери вилазять подвійні стандарти, тому що лідери ніколи і не збиралися позбавлятися брехні. І вважають, що брехати можна далі, просто у нас свята мета. Якщо у нас свята мета, то можна брехати, і нас потім за це виправдують. Ні, виправдовування ніякого не буде. Так от, брехня – зло номер один. Зло номер два – це наслідок окупації багаторічної, багатодекадної. Може, навіть не просто багатодекадної, а також тут сторіччя вже грають. Це
наслідок окупації більш військово-сильної держави під назвою Росія. І наслідок цієї окупації насамперед в тому, що люди не використовують свою рідну мову, етнічну рідну мову, вони використовують російську мову, яка була тим чи іншим чином насаджувалась на територіях України. Десь більш силою, десь менш силою, але насаджувалась. До чого це призвело? Це призвело до того, що зараз дуже багато людей використовують російську мову як найбільш зручну для їх використання. Що відбувається? Коли вони використовують цю мову як більш зручну, вони потрапляють в так званий російськомовний, так званий, повторюю, культурний простір. Який культурним, якщо подивитися на культуру, взагалі етику, спілкування, відношення одне до одного, є культурою яких полуазіатських дикунів, які одне одного ненавидять, одне одному заздрять, молються завжди на якогось сильного царя або сильну руку, сильного князя, який прийде, все їм зробить. Нікого не нагадує, да? Це люди, які керуються в 99% випадків абсолютною псевдологікою. Замість того, щоб назвати біле білим, а чорне чорним, вони все навпаки перекрутять. Вони придумують купу різних пояснень, чому так. А коли їм вже нема що сказати, тоді вони або починають вас просто ображати, ну, атакувати вашу особистість, бо нема аргументів більш, як відстояти свою точку зору, або вони починають згадувати, як Америка робила. Америка там, наприклад, всіх індіанців знищила. Вони не розуміють, що ті 6 тисяч індіанців, які загинули за всю історію завоювання американського континенту, ну ніяк з 8 мільйонами жертв Голодомору, наприклад, ну порівнювати не можна. І я не знаю, яка компенсація Москви тим, хто вижив Голодомор, сьогодні відбувається компенсація. Уявляєте? Ну, грошова, наприклад. Грошова компенсація. Наприклад, німецький уряд робив грошову компенсацію наразі, на моїй пам'яті, жертвам Холокосту, їх нащадкам, ті, хто вижив. Мертвим вже не треба грошей, а от живим вони треба. О. І яку компенсацію вони роблять, я не знаю. Ну, я знаю компенсацію, яку робить американський уряд індіанцям, які живуть нормально сьогодні, багато племін. Як не дивно, вони вижили, їх всіх не знищили, як вам газета «Ізвєстія» розказувала. І вони позбавлені від сплачення податків, хто цього не знає. А це, я вважаю, досить серйозна компенсація. От, і оці люди, які користуються російською мовою, вони можуть бути патріотами України. Вони можуть бажати самого кращого своїй країні, своїм співвітчизникам. Я не кажу, що це погані люди, повторюю. Я розказую про наслідки багаторічної окупації. Але ці люди, як то кажуть, волею або неволею, вони залишаються в російськомовному просторі. І російськомовний простір. Я як мультилінгвістична людина, мультикультурна людина, коли в нього повертаюся, коли їм користуюся, і коли ти повинен саме бути мультилінгвістичною людиною, взагалі бажаною людиною планети, коли ти багато культур, не дивишся на них як на екзотику, а просто дивишся, начебто ти приїхав з однієї квартири в іншу. Розумієте, отаке відчуття. І там рідне, і там рідне. Ти людина планети становишся в такий момент. І ти порівнюєш. І от саме російськомовна, вона найбільш безглузда якась. Постійна брехня, постійна ненависть, постійний негатив. Спам'ятаєте ці фільми? Скільки в американців фільми всі закінчуються якось на тому, що добро перемагає зло. І скільки радянських фільмів, ну таких, що до кінця, якщо подивишся, то жити не хочеться. Розумієте? І російські продовжують цю, якби, традицію. Це люди, це такий етнос, оцей російський, він дуже негативний, він дуже людоненависний. Коли мені кажуть, що ось якогось культурного там розвитку досягла там якась нація. Ви знаєте, я думаю, я прийшов до цього висновку,
що характеризує, що є ознакою культурного розвитку нації? Відношення до полонених під час військового конфлікту. Оце є ознака культурного розвитку нації. А не кількість музикантів, поетів чи авторів якихось класичних там книжок. Розумієте? Відношення до полонених, відношення до людей, в яких абсолютно фактично немає ніяких прав. І от тоді видно по цьому відношенню до людей, яких нема навіть кому захистити по великому рахунку, от тоді видно, на який цивілізаційний рівень ця нація, ця культурний цей етнос дійшов. От. І третє зло, на мою думку, така в мене класифікація, є стереотипи, які люди собі випрацювали. Ці стереотипи настільки заважають людям, які хочуть щось змінити, що це просто, як то кажуть, капець. Ці стереотипи, і жертвами цих стереотипів є більша частина населення України. Досить велика частина діаспори привезла цей багаж з собою в валізах, як я кажу. Ці стереотипи є, наприклад, один з стереотипів постійно кажуть про об'єднання. Нам треба об'єднатися. Та не треба нам об'єднатися. От ви не розумієте. Оце, знаєте, це стереотип, що треба великим кагалом, тоді щось можна щось зробити. А на що вам треба великий кагал? Я не розумію. Я не проти об'єднання. Но об'єднання повинно бути абсолютно усвідомлено. І об'єднання повинно бути не навколо лідера, і не навколо організації, партії, парамілітарної організації, чого завгодно. Навколо алгоритму дій. Ви повинні, повторюю ще раз, подивитися для себе, який є алгоритм дій. Ви купили шафу. Вважайте, що до неї є три інструкції. Одна за 5 кроків її збирає, друга за 15 кроків її збирає, третє ніколи її не збере. Ви будете колупатися, там прикладувати дошечку А до палочки Б, але ви ніколи її не зберете. Ви будете відкладати, повертатися до своєї сім'ї, займатися своїми справами, а потім, а де батько? А батько знову шафу збирає. Да? Вже рік пройшов, як він її придбав. Не нагадує ніяких процесів. Розумієте, ви повинні для початку мати розумові здібності обрати алгоритм, який доведе до логічного кінця. Коли я чую ідеї, наприклад, я чую ідею, буду критикувати, суспільна система, да, Назар Мухачов і Віктор Жердинський. Вони, я не дивився відео, але там було написано, так, починаємо усувати олігархів від влади, це дуже добрі наміри, і вони пишуть, перше, що ми робимо, ніхто не висовує ніяких кандидатів на вибори. Може, я не додивився, може, треба до кінця того відео додивитися, але я так подивився, тобто не висовуємо ніяких кандидатів на вибори, то єдине вікно, де ніхто не може передбачити кінцевий результат, незважаючи навіть на маніпуляції, незважаючи навіть на гру олігархів, а може завдяки грі олігархів, бо вони одне одного перебувають, і тим вони теж розпорушують свої сили. Якщо ми візьмемо на терези, поставимо олігархат і народ, коли олігархи між собою б'ються, хто чиї інтереси буде захищати в президентському кріслі, вони теж розпорушують свої сили, якщо ви не знали. І тоді у народу є дуже великі можливості. Друге питання, що народ у нас розпорушує сили, да? Побігли всі в різні кутки. Ну, то вже така справа. Над цим треба просто продовжувати працювати, я думаю. І ці люди пропонують оцю вікно можливостей, яке відкривається раз на 5 років, до речі, згідно Конституції, згідно всіх законів, ніякого кровопролиття, ніяких майданів, ніяких війн, які люди так бояться. Да? Вони пропонують його не використовувати. Оце, кажуть, у нас буде перший крок, от ми нікого не висовуємо, все, оце ми. І далі вже, ну я вважаю, починається маячня якась. Чому? Тому що є обраний президент. Якщо хтось не знає цього, подобається він, не подобається, це нікого в світовому суспільстві не цікавить. Він обраний демократично. В нього є
такі повноваження. Він може зробити те і те. Він дуже багато чого може зробити. Є парламент, який то теж якісь вибори проходять, правильно? Гречка, не гречка, то вже друга справа. Але вони проходять. У цього парламенту є повноваження писати нові закони і приймати. Багато законів, які підпорядковують, наприклад, роботу поліції. Як поліція буде вас затримувати або заарештовувати. Розумієте? І ці люди пропонують цю можливість, цей важіль, якби нехтувати їм, да, і щось інше придумати. Вони вже придумали щось інше. Ну, добре, що я можу сказати. Це є стереотипом. Стереотип, який я почув у Малька. Іван Малько, тячі повстанці, люди, яких я поважаю, підтримую, готовий з ними об'єднатися. Готовий об'єднатися з багатьма іншими людьми, але я не хочу об'єднуватися навколо назви організації. Я не хочу, щоб об'єднувалися навколо мого імені або навіть імені Івана Бубенчика. Хоча я вважаю, що треба об'єднатися тимчасово навколо Івана Бубенчика для того, щоб обрати його президентом. Це відкриє нам не хвіртку і не вікно, а ціла стіна впаде. І ми зможемо зайти і щось справді міняти, змінювати державний устрій. Но об'єднуватися треба навколо алгоритму дій. Я запропонував алгоритм дій. Я його довго виносив. Мене йому навчило американське суспільство. Мене йому навчило світове суспільство. І я дуже багато спостерігав того, що відбувається в Україні. Я використовував свій досвід, коли я ще жив в Україні до 96-го року, і як йшов Дерибан, ці 90-ті роки, все це пережив, прекрасно знаю, як це все робиться, да, всі ці фільми, серіали в свій час передивився, все я розумію дуже добре. Коли кажуть, Ташбай, він якийсь марсіанин, він там нічого про наше життя не розуміє, це кажуть люди, які, як правило, мене дуже-дуже погано знають. Після цього, в 2015 році, я ще повернувся, щоб побачити, що змінилося. І ви розумієте, коли 18 років бачиш різницю, як то кажуть, чужі діти швидко ростуть. Да? От я побачив чужих дітей, як вони швидко ростуть. Коли вони перед вашими очима кожен день, ви цих змін не помічаєте. І ви звикаєте до них, і ви вважаєте, що так завжди було, і так завжди буде, і так це нормально. Но коли 18 років тебе не було, і ти приїжджаєш, і ти бачиш, що відбувається, а ще, якщо ти приїхав на Зімбабве, а, наприклад, Сполучених Штатів Америки, і ти активний був учасник соціального експерименту під назвою «Демократія», то ти бачиш дуже багато такого, чого інші пройдуть і не помітять, як то кажуть. І от всього цього, також вивчаючи історію боротьби славетних УПА та ОУН, я запропонував алгоритм. Я запропонував наступати на декілька фронтах. Я запропонував використовувати нові види зброї в лапках, я маю на увазі. Но таємна екзекюта – це новий вид зброї, який український народ останній раз використовував, може, в 1956 році проти своїх поневолювачів. Після цього він вже не використовувався, цей вигляд зброї. Зброї українського народу проти своїх поневолювачів, повторюю. Чомусь люди вважають, ні-ні, ми будемо там щось вимагати чи ще щось робити. Далі, вимоги. Вимоги – це стереотип. Коли люди кажуть, треба у цієї влади вимагати, ключові слова, треба цю владу змусити, треба цю владу примусити. Треба цю владу постійно контролювати, давити. Давайте зберемося під Верховною Радою і змусимо їх прийняти цей закон. Ну то що? Ну приймуть вони цей закон, якщо ви почнете там з смолоскипами підходити і погрожувати, що ви зараз запалите приміщення і не випустите їх звідтіля. То вони приймуть. А потім вони 5 законів приймуть, який скасує цей закон. Ви ж принцип не поламали, ви ж не поламали джерело проблеми. Джерело проблеми продовжує, що робити? Генерувати проблеми. А ви настільки звикли боротися з наслідками проблеми,
І це є самим руйнівним і нищівним стереотипом. Коли люди кажуть мені, ну, слухай, ми знаємо, що вони не виконують наші вимоги, просто ми повинні оце зробити, а от вони вже коли не виконують, от тоді вже ми... Я в це не вірю. Бо от тоді вже нічого цього не буде. Бо вам нічого не заважає перейти на етап от тоді вже без будь-яких вимог. Бо процес розуміння, чи вони злочинна влада, чи не злочинна, давно у всіх нормальних людей вже закінчився. Якщо ще існують якісь люди в Україні, які не можуть ніяк для себе з'ясувати, ну начебто злочинна влада, а начебто і ні, і це вже пройшло стільки часу, то цих людей, ну справді, їх треба показувати лікарю, до них треба відноситися з підвищеною увагою, медикаменти, діагнози, розумієте, якісь білі халати, якесь стерильне приміщення, їх треба лікувати, їм треба допомагати. Ці люди, в них жахлива психічна хвороба, не знаю, як називається, не буду ставити діагнозів, але ну, в них немає нормального розумового розвитку. Бо якщо ти виріс навіть в якомусь, я вибачаюсь, лайні, це не означає, що ти не можеш бути здатні відрізнити лайно від чогось чистого, прекрасного і справжнього. Нема сьогодні ніяких перепон цього. І бідність – це не виправдовування. Я з абсолютно бідної сім'ї. Я сам себе завжди піднімав на ноги, я завжди спонсорував свої подорожі, я завжди спонсорував свою діяльність, все робив це самостійно, і в мене все получалося, було б бажання. Треба, встань, попрацюй, зароби грошей, поїдь і подивись, як люди живуть. Тоді ти порівняєш, де ти знаходишся. От. І що відбувається? Я бачу, що план Івана Малько, як і плани багатьох-багатьох інших, які, як я кажу, вони розуміють, що треба боротися, але як боротися, вони не знають і починають щось вигадувати, займатися, ну, трошки аматорщиною. Да? Вони кажуть, ми не гетьмани, вони чесні, відкриті люди. Вони кажуть, ні, ми не лідери, але ми хочемо, щоб лідери об'єдналися. Тоді ми, хто підтримує яких лідерів, між собою теж об'єднаємося. І от ми всі об'єднаємося. І що далі? А далі буде бардак, як завжди був. Тому що об'єднувати людей, які не навчені, це все одно, що проводити цей парад на Хрещатику, але не з вояками, яких перед цим дресували 2 місяці, а вони ще до цього проходили курс молодого бійця, да, і марширували, а зібрати якихось комунальників і вже 24 число, і сказати їм, щоб вони йшли струнко цим гусячим прусським шалом. Виявляєте цей парад? Оце буде те ж саме. Тому що люди не об'єднані навколо однієї мети. Люди не зрозуміли алгоритму. Люди не зрозуміли, що брехня – це як прокази. Від неї треба триматися подалі, їй треба позбавлятися. І в кого які очаги запалення, десь там щось виникає, одразу це прижигати, припалювати, що там, як воно робиться правильно, і знищувати. Який сенс об'єднувати, наприклад, людей, купу людей, які вважають брехню за один з звичайних щоденних інструментів свого спілкування, або діяльності, або кар'єрного росту, або ще щось? Чого з ними об'єднуватися, з цими людьми? Ви не знаєте, що відбудеться, якщо ви об'єднаєтесь з такими людьми? Вони розвалять будь-яке хороший початок або ініціативу. Вони розвалять, вони все це перекрутять, вони все відведуть від конструктивного русла в русло якихось розборок постійних, з'ясувань відносин. В них будуть грати комплекси, хто краще за кого, і треба себе випнути. І в них вся енергія піде на це, і вони заразять цим всіх інших людей навколо себе, навіть тих, хто конструктивно налаштований. Який сенс? Немає ніякого сенсу. Тому я вам кажу, повторюю і ще раз пояснюю свою ідею. Треба гуртуватися навколо алгоритму. Якщо алгоритм дій тобі підходить, повертаюсь до першого прикладу, да? У нас є інструкція, яка за 5 кроків збирає шафу. У нас є інструкція, яка за 15 кроків збирає шафу. Ну, не саме краще, ну, піде, да?
І у нас є інструкція, яка будеш колупатися, ніколи її не збереш. Що ми робимо? У нас вистачає розуму зрозуміти, що за нас ніхто цю шафу не збере. Да? Тобто це перший етап. Ми зрозуміли, що влада злочинна, і вмовляти, і просити, благати нема сенсу. Треба щось робити самому. Далі в нас вистачило ще розуму обрати з трьох інструкцій найкращу. І найкраща інструкція є яка? В якій за 5 кроків ми зберемо цю шафу. І що тут наступає? Наступне, да, в нас іде. А тут наступне те, що треба вміти користуватися викруткою, молотком і пасатіжами. Це три інструменти там вказані, які треба мати, і їм треба вміти користуватися. А люди їми користуватися не можуть. І тому, що ви не можете їми користуватися, ви не зберете цю шафу за 5 кроків. І за 15 не зберете. Там, може, пасатіжів нема. Да? Там без пасатіжів за 15 кроків можна зібрати за допомогою викрутки і молотка. Но, як мінімум, викруткою і молотком треба вміти користуватися. А досвіду нуль. Тому ви ніколи не зберете цю шафу. Незважаючи на те, що ви навіть об'єднаєтеся біля правильного алгоритму. Що таке, перекладу, бо може комусь не зрозуміло, що таке вміти користуватися викруткою? Це вміти не брехати, жити без брехні і бачити брехню і одразу її зупиняти в своїх товаришах, побратимах, в русі. Одразу її зупиняти, прямо на початку і казати: друже, ти тут порушуєш. Порушуєш що? Порушуєш інструкції користування викруткою під назвою Кодекс честі, наприклад, Української національної армії. Кодекс честі, де конкретно розписано, що таке брехня, які різновиди брехні існують і яке відношення організації до брехні. Якщо ти цей кодекс вивчив, прийняв серцем і почав, саме головне, почав застосовувати, ти вже знаєш, як користуватися викруткою. В тебе вже є шанс за 5 кроків зібрати шафу. Але треба ще щось. Що ще треба? Треба навчитися працювати в колективі. Треба розуміти, що я є частинка загального процесу. Я Рустам Ташбаєв, або по-американськи Расел Таш. Я є лише частинкою загального процесу. Я не є ніяким супер полупроводником, чи провідником, чи чекімось. Я не є яким світилом. Я є лише частинкою того, що вже давно-давно на часі. І природа, вона не терпить перекосів. Всі перекоси, якщо ми подивимося будь-який історичний період будь-якої держави, всі ці перекоси, всі ці безпреділ, скажімо так, тобто дисбаланс влади, багатства, відношення до людей, коли він дуже вже довго проходить і занадто вже переходить всі цинічні якби рамки, то наступає, що наступає? Наступає процес балансування. І цей процес, він вже давно-давно на часі в Україні. І він відбудеться. Чи то Ярош щось придумує, чи то Тягнібок щось придумує, чи то невідома людина щось придумує. Немає значення. Але хтось щось придумує, і щось воно почнеться, і воно дійде до кінця, і воно встановить баланс. І може наступить навіть тимчасовий дисбаланс в іншу сторону. Може, люди будуть боятися називатися заможнім, або багатим, або олігархом, або державним службовцем. Все можливе. Але ці процеси, вони невідворотні. Тому сьогоднішнім борцям за справедливість треба не вигадувати ліса Пета. Я вас прошу, нащо ви цим займаєтесь? Що ви потім скажете своїм дітям після того, як ваші експерименти на кухні закінчуються нічим? Що ви скажете своїм дітям? Не треба вигадувати колесо і намагатися зробити його ще більш круглішим, ніж воно є. Воно вже достатньо кругле. Його довели до ідеалу. Багато розумів цієї планети. Бо нема. Ну, багато людей звикли, що якби існує глобус України. Ну, нема глобусу України. Ми є цивілізація глобальна. Ми розмовляємо різними мовами, але нам однаково спекотно, однаково хочеться їсти, однаково боляче. Це все у нас абсолютно загально. І українцям я рекомендую, багатьом людям, які вважаються патріотами, поскоріше позбавити стереотипу власної виключності. Ніякі ви не виключні. Ви просто нащадки людей, які розмовляли
специфічною мовою, вдягали специфічну одежу і передали вам специфічні традиції. І таке існує по всьому світу. Ніякої виключності в цьому немає. І не треба з цього робити якусь драму, чи ажіотаж, чи ще щось. Вам треба для початку вирішити для себе, чи хочете ви стати частиною історії, чи хочете ви змінити свою країну, тому що вона занедбана, хазяйство занедбане, пограбоване, розруха. Ну, жах. 21 сторіччя – жах. Просто жах, що відбувається. Населення поділилося на дві касти. Одна каста злиднів, абсолютно більше населення, яка друга частина населення, яка має якісь гроші, десь там подорожує, щось там робить. Все. Ви, якщо хочете це змінити, перестаньте роздивлятися, які існують лідери. Перестаньте там... Мене так розсмішили, мене хтось там написав, що мене вже назвали проєктом Гриценка. Панове, якщо пан Гриценко щось почув з моїх етерів і вирішив застосувати невміло застосувати в своїй програмі, то це не означає, що я його проєкт. Це, до речі, означає, що це він мій проєкт. Да? Ну, повинен же бути проєкт, да? Стереотип. Ну як це може, щоб за Ташбаєвим нікого не було? Ну за Ташбаєвим там хтось обов'язково є. Ну давайте пошукаємо за його спиною. Я, до речі, скоро оголошу конкурс з нагородою якоюсь на те, хто здогадається, чий я проєкт. О, бо мені вже це так, ну, розважальну програму цілу зробили. Не обирайте лідерів. Перестаньте робити ту помилку, яку робило багато людей в Сполучених Штатах, наприклад, які збиралися голосувати за Хіларі Клінтон. До них підходили журналісти. Журналісти зробили такий маленький соціальний експеримент. Вони підходили до людей, які симпатизували і збиралися голосувати за Хіларі Клінтон. І вони казали їм: ви збираєтесь, да, вона ж за демократію, вона там за права меншин, за те. І потім вони читали пункти з програми, які саме захищають права меншин, демократію, відкритість, лібералізація економіки. Вони зачитували їм пункти програми, політичної платформи. І люди ці, да, ну правильно, Хіларі, вона така, вона за це. А потім їй казали: а ви знаєте, що ці пункти взагалі з програми Трампа? І ці люди в шоці такі стоять і не можуть зрозуміти, що відбулося. А відбулося наступне. Вони ніколи не читали політичну платформу лідера, за якого вони збиралися голосувати. Вони ніколи не читали інструкцію по збору цієї шафи, яку пропонує той чи інший автор. Вони ніколи до цього не доходили. Вони не дивилися на алгоритм дій. Вони дивилися на зачіску. Вони дивилися на зовнішність. Вони дивилися, хто як себе поводить, у кого більш ласкавий такий, вкрадливий голос, да? Є такі лідери в Україні, да? В кого там сльозки виступають, коли хто там посивів раніше часу. От, коли люди на це дивляться, вони йдуть у прірву. Вивчіть, надіть собі сили, відкрийте програми різних партій, різних лідерів і спробуйте вивчити. Я вибачаюсь. Алло. Так. Ну добре, да я в етері зараз. Щось таке термінове? Добре, я позвоню. Так. От, пан Леонардо, напишіть мені, будь ласка, в приват, що там, яка вам допомога потрібна, якщо ви вирішили вже користуватися. Я знаю, що все чути, нічого такого немає секретного там дуже. От, і треба обрати алгоритм. Треба для себе вирішити, чи це алгоритм дієвий, чи ні.
люди, які можуть бути корисними, які цікавляться, вони прийдуть і вони будуть обговорювати алгоритм. На це тим, хто вже обрав алгоритм, і тим, хто вирішив доєднатися до автора цієї інструкції, да, або до людей, які згуртувалися навколо цієї інструкції, да. Питання, які у вас повинні бути, якщо ви щиро цікавитеся і ви, наприклад, не визначили ще, вони повинні бути по інструкції. Вони повинні бути, а чому тут крок 4, от кажуть, що тут дошечку А, да, до палочки Б, і чому тут треба використовувати викрутку? Невже ми молотком це не можемо зробити? Оце, ви розумієте про що? Конструктивне питання нормальної, адекватної людини, яка намагається розібратися для себе і зробити свій вибір. Коли ж людина приходить і каже, слухайте, та що ви читаєте цю інструкцію? Ви що, не знаєте, хто автор цієї інструкції? Та в нього там морда крива, чи ніс не такий, чи вуха торчать, чи ще щось. То, ну, це просто шизофреник, дикун, проплачений, засланий, ідіот, городський сумасшедший, хто завгодно. Ну, тільки не людина, яка вас повинна цікавити. Ця людина одразу блокується, баниться, подяка соціальним мережам, що вони нам дозволяють позбавити себе від таких людей. І в жодному разу, будь ласка, що ця людина потім прийшла, покричала, потім на своїй сторінці почала такого Шерлок Холмса з цього робити, такого з себе знаменитого, і розказувати там всі ці підводні течії, там така фантазія, там таке понавигадує, таке розписують. А коли ви йдете це читаєте, а ще це надсилаєте автору інструкції, кажете, ось дивіться, що про вас кажуть, ось чи бачили ви це, ось для вашої інформації, от щоб ви все знали. Та не треба нормальним людям це знати. Не треба на це звертати увагу. Це люди є паразитами суспільства, баластом суспільства. Від них абсолютно нічого, ніякої користі нема. І одна з причин, чому це суспільство і хазяйство, і країна такі занедбані, це наявність цих людей. Це наявність цих людей. Ці люди рукоплескали будь-якому рішенню будь-яких народних судів під час Сталінщини. Берія, Єжов, всі ці, вони, це люди, які заздрять, вони ніякого конструктиву не несуть, вони тільки хочуть кожну разу доказати, що вони розумніше і вони краще за інших. Все, це їх єдина мета, більше їх нічого не цікавить. Ну, деяких з них ще, вони там пару копійок їм дають нещасних в їх злиднях, для того, щоб вони там підтримали того чи ту людину, і вони йдуть, і ботять там, тролять, роблять свою, якби, справу, ганебну, за копійки. І все. І все. Тому всі ці пропозиції об'єднатися. Да? Об'єднатися навколо чого? Об'єднатися навколо плану Саакашвілі перших 70 днів у влади. Я згодний. Да? Це нормальний план, адекватний абсолютно. Багато чого там абсолютно точно таке, яке я буду пропонувати, наприклад, або буде запропоновано на розгляд другого національно-українського конгресу. Об'єднатися навколо алгоритму, який пропонують тячівці, якийсь ультиматум черговій владі, вимогу. Вимогу владі, якщо вони, там слова такі, не візьмуться за розум. Чому вони повинні братися за розум, я не розумію. Вони грабують, вони за це їх ніхто не карає, не все виходить. Чому їм з якого там переляку братися за розум? Що вийде там 200 тисяч людей? Та, Саакашвілі виводить 200 тисяч, ну то що? Коли ви всіх об'єднаєте і думаєте, що після цього наступить перемога, ні, вона не наступить. Ви всіх об'єднаєте, всі вийдуть, тоді для них це буде сигнал один. Не сигнал братися за розум, а сигнал з'ясувати, хто були організатори цього дійства, і їх нейтралізувати тим чи іним засобом. Вони це зробили з усіма, хто намагався щось колись організувати. Тому я вважаю, що це працювати не буде, я запропонував зовсім інший алгоритм. Думайте, вирішуйте. Українська національна армія, як парамілітарна організація, не є якоюсь кишеньковою, я не знаю,
якимсь виконавчим органом кишеньковим, який там, я не знаю, Ташбаєв якийсь, або Заболотні, або ще хтось може дати наказ, і вони пішли там і всіх покосили, чи всіх підпалили, чи щось зробили. Ні. Ні. Це організація, яка повинна бути часткою кожного. І кожен повинен бути часткою цієї організації. Це те, що на часі. Це те, що країна потребує. Це є те саме об'єднання. Ви можете проявити ініціативу, ви можете бути місцевим командиром. Вам ніхто не заборонить це робити. Ви можете розбудовувати це не так, як в сусідній області. Вам ніхто це не забороняє. Будуйте, розбудовуйте це так, як ви це бачите. Але не можна брехати. Брехати не можна. Інтриги якісь робити не можна. Обговорювати інших не можна. Стереотипи використовувати не можна. Вам роз'яснять, терпляче роз'яснять. Це є стереотип. Це ви так собі самі придумали. Це не означає, що так в світі все робиться. Це ви придумали, що саме так. Але насправді можна подивитися так і так зробити. Набагато проще і ефективніше. От і все. Не треба гуртуватися навколо відомих лідерів. Багато відомих лідерів зробили не більше, ніж просто обісралися перед цим чесним людом. Розумієте? Не треба. Колишніх я взагалі мовчу. Ті, хто займав будь-які посади, десь там ходив по цим кабінетам, ці люди звикли до брехні, як засобу досягнення мети. І начебто мета свята і щира, да, багата Україна, вільна Україна. Але якщо ви будете робити це брехнею, ви побудуєте знову нову брехливу, забрехливу, забрешену колонію Росії. Бо брехливе суспільство, наприклад, ну, це не буде колонія Британії або Америки, там це якби вже пережили давно ці колонізаторські діла. А Росія ніяк не може заспокоїтися. І ви побудуєте нову площадку для них, щоб вони займалися своєю діяльністю, любими. Брехнею. От про це я хотів сказати сьогодні. А завтра хто подивиться цей етер, будь ласка, поміркуйте. Івану Малько було запропоновано, до речі, одна з провідних посад в Українській національній армії, Українській народній армії, кому як подобається. Мені народна не дуже подобається, мені подобається більше національна. Ну, кому як подобається. Бо народна мені це Китай трошки нагадує. Ну, в мене такий, знаєте, американський підхід до цього. От. Двері відкрити всім адекватним людям. І ви повинні зрозуміти, що це не є проєкт Рустама Ташбаєва. Оце багато людей не можуть зрозуміти. І вони починають шукати, а хто там за ним стоїть. А це держдеп чи це не держдеп? А чи Америка одразу за нас пишеться, якщо щось починається чи не впишеться? А яка там реакція міжнародного суспільства? А хто там ще? Ні, та це, мабуть, Гриценка проєкт, бо Гриценка щось там почав за амністію. Ну, Гриценко почув, як Ташбаєв каже за амністії. Ну, Ташбаєв знає, про що він каже, а Гриценко не знає. От і вся різниця. Там купа людей написала, Гриценко, ми за тебе більш не голосуємо. Ти, падло, ти хочеш їх всіх дати їм картку, з якої вони вийдуть. Ну, покарання до них не буде застосовано. О. Розумієте? Обирайте алгоритм і об'єднуйтеся в організацію, яка обрала цей алгоритм. І все. І немає значення, яка в неї назва, чи вона зареєстрована, чи не зареєстрована. До речі, вона не зареєстрована і не буде зареєстрована. А коли вона прийде до влади, то її можна, я думаю, навіть не реєструвати. Зрозуміло? І для себе вирішуйте, що ви хочете робити. Якщо ви хочете ходити, вимагати, якщо ви хочете очікувати, коли вони візьмуться за розум, ну, мені шкода вашого часу, вашого життя, вашої енергії, яку ви витрачаєте, я вважаю, на ніщо. І коли ви, дуже небезпечний момент, коли ви кажете, що ну, це треба зробити для того, щоб у нас потім була, якби, ну, карт-бланш, да? Робити вже те, що ми там насправді задумали. Ні. Ні. Це лише ще одна, якби, як це сказати, причина штучна для того, щоб не переходити до реальних дій. Дякую за увагу.
Всього вам найкращого і до нової зустрічі.